Ну, власне, у Білгородській області готуються до запровадження військового стану з усіма наслідками. Про це пишуть ЗМІ. Зокрема, йдеться про масову мобілізацію військовозобов'язаних запасу. Ми, безумовно, стежимо, і всі ці події треба поки що сприймати досить обережно. Треба чекати якихось офіційних, безумовно, підтверджень, тому що дещо раніше ми чули, що губернатор говорив про контртерористичну операцію, яка вводиться у цьому регіоні. Зараз вже навіть ось говорять про військовий стан.